Добрий вечір, 17 година. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Бюджет Хмельницької області на 2020 рік затвердили в сумі 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Це базовий бюджет, але він дає можливість забезпечити виплату заробітної плати, профінансувати соціальні видатки, придбати медикаменти та забезпечити харчуванням школи і лікарні, каже директор департаменту фінансів Хмельницької обласної адміністрації Сергій Пенішкевич. На пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради, що відбулася сьогодні в обласному центрі, депутати, окрім бюджету, схвалили програму соціально-економічного розвитку області на наступний рік та не погодилися ліквідовувати дитячі санаторні заклади області. Депутати підтримали кандидатуру Якова Цуглевича на посаду керівника Хмельницької обласної лікарні. Нагадаю, 5 грудня директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич виграв конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня». Про це розповіла консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької обласної ради Наталя Лужняк. За її словами, на цю посаду претендували 4 кандидатів. Теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Яків Цуглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підморняк та директор ТОВ «Поділля Медфарм» Анатолій Побережний. Після оголошення результатів конкурсу кандидатуру Якова Цуглевича на посаді очільника обласної лікарні мали затвердити обласні депутати на найближчій сесії, що сьогодні і сталося. Нагадаємо, Яків Цуглевич очолив обласний департамент охорони здоров'я в серпні 2014 року. До цього він був головним лікарем Центральної районної лікарні Кам'янця-Подільського. У декларації кандидата на посаду, подану 1 грудня 2019 року, Яків Цуглевич казав, що має власності будинок загальною площею понад 381 квадратний метр в Кам'янець-Подільському районі та 3 земельні ділянки. Ще одна земельна ділянка та недобудований будинок загальною площею майже 355 квадратних метрів зареєстровані на дружину чиновника. Також у декларації зазначено, що Яків Цуглевич має катер, причіп до катеру та автівку ВАЗ-2106. Готівкою директор департаменту має 250 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 30 тисяч американських доларів. Його дружина працює за основним місцем роботи в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі і має на руках 90 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Кримінальну справу щодо вбивства Андрія Данилюка в СІЗО продовжили Хмельницькому міськрайонному суді. Під час судового засідання не з'явилася сторона потерпілої. Жінка загиблого Яна Могилат подала клопотання про перенесення судової справи. Сама ж на засідання не прийшла. В ході справи опитали двох експертів – лікаря, судово-медичного експерта Яніну Сопко і судового експерта Ростислава Кітярчука. На допиті Яніна Сопко розповіла, не пам'ятає, чи точно було маркування на банці зі зразками органів загиблого. Судовий експерт Ростислав Кітярчук розповів, відеореєстратор і два жорсткі диски не повністю дослідив, оскільки в нього було застаріле апаратне забезпечення. Наступне судове засідання відбудеться 24 січня. Нагадаємо, Андрій Данилюк помер в стінах СІЗО 21 жовтня 2015 року. Обвинувачують у вчиненні злочину двох працівників виправної колонії Мокринського і Франківського. Конвоїром інкримінується вчинення умисного тяжкого тілесного ушкодження, вчинене групою осіб, що спричинило смерть потерпілого. Це частина 2 121 статті Кримінального кодексу України, а також перевищення службових повноважень, що супроводжувалося насильством, застосуванням болісних і таких, що ображають особисту гідність потерпілого діями. Це частина 2 365 статті Кримінального кодексу України. 6 жителів села Олашанівка Славутського району сьогодні зібралися з плакатами під будинком рад. Вони чекали на рішення народних обранців, які на сесії розглядали питання про погодження надання приватному підприємству «Кансталь» спеціального дозволу на користування надрами. Мітингувальники проти цього. Кажуть, це призведе до проблем з екологією та не буде води в криницях. Про це сказала наша кореспондентка Анастасія Збродова, яка працювала на місці і яка готує сюжет на випуск новин о 19-й годині. Святий Миколай сьогодні запрошує на гостину хмельничан. Відкриття відбудеться менш ніж за годину. Розташовується гостина серед місті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков.
Буде святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 до 19 години. 850 пацієнтів комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний заклад» з надання психіатричної допомоги обласної ради від сьогодні зможуть спілкуватися з християнським священником, а частина – відвідувати богослужіння. На території лікарні відновила роботу Українська православна церква. І сьогодні її настоятель, отець Леонід, відправив першу службу. На перше після дворічної перерви богослужіння в каплицю на території лікарні поблизу Скаженець Ярмолинецького району прийшло півсотні прихожан. Молодша медична сестра Тетяна Позорук супроводжує пацієнтів першого відділення. На службу прийшло 11 чоловік. Захотіли самі прийти послухати службу. У нас в відділенні є молитвенник, вони моляться, потребують доброго слова, Божого слова, вони хочуть причастатися. Вони ходять в церкву. Настоятелем храму Святого Миколая Чудотворця став отець Леонід. Служачи при обласній лікарні, при обласному онкодиспансеру, бачимо, що дійсно в лікарні церква потрібна, бо це дійсно така лікарня для зцілення душі. І люди приходять, зціляючись душею, зціляючись духом, вони отримують зцілення тілесне. Молитвами Богородиці, спаси, спаси. Психіатрії лікують пацієнтів як лікарі медикаментозно, так і її душу лікують священники. І ми за те, щоб капеланство працювало у нас в закладі. Літургії в каплиці тепер відбуватимуться щотижня в робочі дні, щоб їх могли відвідувати і працівники закладу. Суботу-неділю, так як більшість все-таки лікарів і медичних сестер відпочивають, то буде проводитись робочий день. Каплиці відкрили після капітального ремонту. Штукатурили, фарбували, білили, мили, прибирали приміщення працівники медичного закладу, каже завідувачка пральні Ганна Замогильна. Дуже багато потрудились, поки вони це зробили і відкрили, добилися свого. Жінка розповідає, квапилися все закінчити до свята Миколая. Це дуже добре, що для людей зробили, це дуже гарно. Тим більше, що це було перед святами цими, люди не всі можуть піти вдома до церкви, а тут дуже гарно. Ремонтували приміщення за пожертви прихожан. Зі слів Віталія Климчука, заступника директора лікарні з технічних питань, люди в більшості приносили будівельні матеріали. Хто пісок, будівельні матеріали. Різні люди приходили, а ми спрацювали хорошо і зробили ремонт хорошо. Не всі пацієнти лікарні за станом здоров'я можуть приходити на службу в каплицю. Таких священики навідуватимуть у відділеннях, каже директор закладу. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому ми завершуємо наш випуск і зустрінемося з вами о 19-й годині.